адміністрації президента, біля кабінету міністрів, і жоден раз до нас не вийшов ні прем'єр-міністр, ні міністр фінансів. Більше місяця тому наш забудовник, столиця груп, з дирекцією забудови надіслали проект постанови, в якому ми, 13 тисяч інвесторів, наша громада налічує більше 40 тисяч людей з сім'ями. Ми вимагаємо втрутитись негайно прем'єр-міністра України, міністра фінансів щодо фінансової підтримки. 3,6 мільярди або викупу вільних квадратних метрів. Ми ще раз звертаємо вашу увагу, що без підтримки добудова наших будинків за 3 роки неможлива. Вона можлива за 10-15 років. Це нереальний термін. І ми вимагаємо негайно втрутитись міністра фінансів. Ось Міністерство фінансів. Рівно місяць тому до нас виходив представник з Кабінету міністрів. Наобіцяв дуже багато і втік. Результату, інвестори, немає. Ні міністр фінансів, який обіцяв зустрічі з нашим забудовником. Місяць обіцяв зустрічі, і зустріч не відбулась. А це знову відношення влади до нашої громади. Меморандум підписали, результату від Міністерства фінансів, від Кабінету міністрів немає. Ми інвестори банку Аркади, а нас майже 40 тисяч сім'ями. Ходимо до вас і вимагаємо негайно, щоб до нас вийшов прем'єр-міністр, міністр фінансів і відзвітував, що уряд зробив на наше звернення, яке ми надіслали більше місяця тому. Що уряд зробив за місяць після нашого минулого мітингу, коли до нас вийшов представник і наголосив, що наше звернення отримали, наша МРГ працює, міжвідомча комісія, але де результат? Ще раз звертаємось до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, до міністра фінансів України, через міжвідомчу комісію, до Кабінету міністрів, до Міністерства фінансів передано звернення з проєктом постанови Кабінету міністрів щодо фінансової підтримки інвесторів банку Аркада. Де відповідь? Де напрацювання? Немає. Інвестори, ще раз звертаю вашу увагу. Міністр фінансів після минулого мітингу обіцяв зустрічі з нашим забудовником, з дирекцією забудови, з представниками інвесторів. Зустрічі не відбулося. Це таке відношення наших чиновників до нас, до нашої громади, яка вже більше року ходить до цієї будівлі Кабінету міністрів, і виходить чиновник якийсь невідомий, щось там обіцяє, все працює, все добре. Ми помітингували, нам помахали з віконцем і забули. Прем'єр-міністр України Шмигаль, ми ще раз вам нагадуємо. Ми ходимо до вас кожен місяць. Результат після кожного мітингу. Ви нам висилаєте якогось представника забрати наше звернення невідомого, який нам пообіцяв, помахав рукою, все добре. Міжвідомча комісія працює, все добре. Результату нуль від Кабінету міністрів, від міністра фінансів. Наша 40-тисячна громада, а це інвестори, еврики, патріотики і патріотики на озерах, знову
мало прийшли з сім'ями, з дітьми, автомітингам, спитати у вас, що зробив уряд за місяць після нашого останнього мітингу? Що зробив міністр фінансів за місяць, який обіцяв зустріч, який обіцяв розглянути наш проєкт постанови до Кабінету міністрів? Поки всі заховалися в кабінетах і чекають. Інвестори, давайте зараз всі разом подудемо, погудемо, покричимо Шмигалю. Де Шмигаль? Де вова до нас? Всі разом автомітинг. Будемо. Всі разом гучніше. Більше року ми активно виборюємо свої права. З 29 травня 2020 року вже пройшов рік і декілька місяців. Але ми знову виходимо, змушені виходити на мегамітинги для того, щоб достукатись до влади. В цей раз у нас одна вимога. Так, підписано меморандум. Так, є новий управитель. Так, є вже партнер-забудовник у нас, компанія «Столиця Груп». Але для добудови наших об'єктів за 3 роки нам необхідна державна фінансова підтримка. Поворотна фінансова підтримка в вигляді викупу квадратних метрів. Ми напрацювали разом з усіма інвесторами, з дирекцією здобудови, з управителем, з усіма, проєкт постанови Кабінету міністрів, відповідно до якого ми запропонували цей викуп. Цей проєкт постанови був презентований на робочій групі, але досі профільне міністерство, Міністерство фінансів України і Кабінет міністрів України не сказали жодного слова з даного приводу. Саме сьогодні ми тут для того, щоб почути позицію Мінфіну, Кабміну і достукатись до президента України. Нам необхідна добудова за 3-5 років усіх наших будинків. Без державної допомоги це неможливо. Сьогодні ми приїхали 2 колонами автомітингу величезними під Кабінет міністрів, від патріотики і від Еврики. Для того, щоб нас побачили і почули. Нас зібрали сьогодні багато людей. Ми зробили інсталяції для того, щоб нас було видно з будь-якого вікна
Кабінету міністрів України. І зараз є пропозиція для того, щоб нас було ще більш видно, ще більш помітно з кожного вікна Кабінету міністрів України. Давайте вийдемо на вулицю Грушевського, перекриємо рух вулицею Грушевського, продемонструємо наш величезний банер для того, щоб всі нас знову побачили і почули. І наша проблема найближчим часом була вирішена. Тому зараз прохання організовано лише по команді організаторів. Підходимо до вулиці Грушевського, до приїжджої частини, для того, щоб організовано її перекрити. Я наголошую на тому, що необхідно при цьому пропускати спецтранспорт за першої вимоги. Будь ласка, слухайтесь організаторів, слухайте наші правила, які ми зараз будемо вам казати, для того, щоб все пройшло безпечно. Все безпечно. Ще одне прохання. Вдягніть, будь ласка, всі маски. Дотримуйтесь заходів безпеки від коронавірусу. Ми можемо роздавати, в нас є маски. Підходьте до організаторів, отримуйте маски. Хто хоче пити, кому стало погано, зле, жарко, підходьте ось до найближчих машин. У нас є також багато води. Кому необхідна вода, підходьте. Зараз давайте пошумимо і створимо візуальний ефект. Виходимо на вулицю Грушевського. Виходимо тільки за мною, будь ласка. По команді!
і просто про нас забули. Тому ми стоїмо тут, поки до нас не вийде прем'єр-міністр України та міністр фінансів. Наша зараз вимога вийде, зійдемо з Богдана Хмельницького, з Грушевського, поки до нас не вийде прем'єр-міністр, поки до нас не вийде міністр фінансів і не прогарантує негайного вирішення нашого питання, негайного прийняття нашої проекту постанови Кабінету міністрів, негайного, ми вже не будемо ходити просто так, мітинг заради мітингу, ми будемо перекривати Грушевського, кричати, перекривати мости, тому що уряд, прем'єр-міністр, не чує нашу 40-тисячну громаду. Давайте зробимо покличемо прем'єр-міністра, хай до нас виходить. Прем'єр-міністр Шмигаль, виходь, всі разом. Шмигаль, виходь, Шмигаль, виходь, Шмигаль, виходь, всі разом.
Немає ти права, ти мусиш
Майте совість і вийдіть до людей. Ви існуєте за